годиннику 8.00 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Єдине на Хмельниччині озеро природного походження – святе озеро в Ізяславі – міліє, а соснові ліси навколо нього вигинуть від навали деревних шкідників. Перший заступник директора, головний лісничий Національного парку Мале Полісся Олексій Більовський повідомив, до цього призвели кліматичні зміни, які спостерігаються протягом останніх 3 років. Через теплі зими не гинуть шкідники-короїди, яких на кожній сосні, каже Олексій Більовський, нараховується від кількох тисяч до кількох десятків тисяч. Короїди живляться деревиною під корою, і за рік таке дерево падає. Боротися хімічними методами з шкідниками у природному парку не можуть, каже головний лісничий, щоби не нашкодити іншим рослинам і тваринам. Тим паче, що обробляти хімічними препаратами соснові ліси варто в період активності короїда. А це сезон тиші, коли діє закон про тваринний світ. А на вирубку сухого лісу потрібно дозволи Міністерства екології. Приблизно рівень води знизився на 1,5–2 метри. Перш за все, це призводить зниження ґрунтових вод. По-друге, це малосніжні зими, мало опадів, скорочується кількість опадів, і тому маємо таку ситуацію. В зв'язку з зниженням рівня ґрунтових вод ми можемо спостерігати тут таку картину всихання сосни звичайної. Це посприяло, по-перше, зниження рівня ґрунтових вод, по-друге, зменшення тривалості низьких температур взимку. По-третє, мало опадів. Все це ослабило сосну і внаслідок маємо поширення комплексу деревних шкідників, такі як короїд верхівковий і короїд шестизубчатий. Ось що ми маємо на сьогодні. Велика частина насаджень сосни вражена цими шкідниками. До кінця літа планують закінчити роботи із влаштування скверу Бандери у Хмельницькому. Про це нам розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, наразі підрядник працює на місці, де буде знаходитися екопарковка. Паралельно закуповують світильники для вуличного освітлення та днями встановлюватимуть клумби з квітами. Нагадаю, підготовчі роботи з облаштування скверу Бандери у Хмельницькому розпочались минулого року. З травня цього року розпочали роботи з облаштування скверу. За словами Василя Новачка, там буде пішохідна зона, екопарковка, зона для відпочинку. Вартість проекту – 7 200 000 гривень. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, порушень правил дорожнього руху патрульні впродовж ночі зафіксували 70 випадків. Це порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора і телефонні розмови за кермом. Серед порушень – непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. В обласному центрі за ніч патрульні виявили 2 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Службу 102 викликали 84 рази. Містяни скаржилися на галас вночі, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Френц-паті вперше відбудеться сьогодні о 19.00 в обласному центрі. Вечірку вперше організовують у Хмельницькому молодіжному центрі. Про це нам повідомив директор комунальної установи Владислав Грибенюк. За його словами, у розважальній програмі будуть конкурси, знайомства з новими друзями, фотосесія та солодощі. Захід орієнтований на школярів 9-11 класів та студентів. Додає, що вхід безкоштовний. Тут будуть різнопланові конкурси, тут буде виставка фотографій, тут буде запрошені гості, які будуть розповідати, які вже до нас так чи інакше приходили в якості спікерів, в якості лекторів, які, з якими можна буде поспілкуватися в такій більш неформальній атмосфері. Буде можливість так само анонсувати якісь наші майбутні заходи. Буде можливість поспілкуватися і почути думку кожного відносно роботи того самого молодіжного центру, щоб дійсно ця установа і ці стіни стали максимально дружні для молоді. От саме для цього ми збираємо таку молодіжну тусівку «День друзів» тут, в молодіжному центрі, по адресі Кам'янецька, 63. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться вже о 8.30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.